говорили вже, нема смисла його вже качати, дуже велика потеря крові була. Там не могли нічого нікуди вколоти, бо він не поховалися, все поховалося. От, а хлопці говорять, що він сказав, що я його докачаю до обласної, далі його передам, і совість мене чиста, тоді далі вже буде, як буде. Дивіться, полякалися, блядь. Чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця. І нас не зламає війна. Наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Бур, бур, і танцюй поточно. Україна єднає серця. Кицюнчик, Тетяна, Софія, якщо що, я вас люблю. Я знаю, як це важко, я колись теж людей качав, то це дуже важко, тим паче, скільки часу. Це дуже потужно, дуже сильно, я дуже вдячний. І дякую Богу за кожен день прожитий. Рік дуже швидко пролетів, мені говорили, що я буду лікуватися рік з реабілітацією. Там. Я кажу, та який рік, я там місяць-два і назад встрій. Але практика показала, що ще потрібно встановлюватися і встановлюватися. Хоч і війна зараз триває в нас в країні, все, але дуже багато, що потрібно зробити кожній людині, мені, в цьому світі. І радий, що дітки в мене не будуть сиротами. Дякую.